запитували, чи писатиму я про цю війну, я казав, що ні. Такі явища осмислюються з висоти часу. Серйозні романи пишуться про війну через літа, але близька дружба з азовцями, котра почалася ще задовго до війни і навіть до Майдану. І одна дивовижна історія, яка трапилася, яка сама склалася у філософську притчу, не давала мені спокою, і я написав цей невеличкий роман «Чорне сонце». Мене понад 3000 літ і чорне сонце з'явиться на шевронах наших новітніх вояків, воїнів українського сонця, азовців, Хома Ізманевичів, наймолодший азовець, 18-річний юнак, котрий 20 серпня в Іловайську накрив собою гранату, щоб рятувати побратимів. Мені досі не зрозуміло, і не тільки мені, чому Андрій досі не герой України. Але я хотів би, щоб хлопці нам щось сказали добре, світле, бо часом, коли ми говоримо про війну, серце стискається. Я, до речі, хотів сказати, що оцього два чисті волиняки, а ото праворуч Кузя, знаєте звідки? Із Криму, із Сімферополя, пішов воювати за Україну. Я хочу поблагодарити всіх, хто прийшов, за те, що ви виразили своє почтення не тільки писателю Василю Штиру, нам, а, естественно, самому Андрію Снітко Хамі. Я хотів би дуже попросити нинішню молодежь, яка зараз присутствує в цьому залі, члени цивільного корпусу «Азов Волинь» і інших молодих людей, оставайтесь верні своїм принципам і ідеалам, не відступайте того, к чому ви стремитесь, і будьте такими, як ви є. І не важно, що вам придется для этого сделать. Спасибо.